Подіум для наймолодших. У Рівному стартував пошук маленьких красунь на участь у конкурсі «Перлинка Рівного». Юні дівчата матимуть можливість не лише продемонструвати свою красу та таланти, а також взяти участь в благодійних заходах. Минулорічна переможниця конкурсу, 12-річна Аліна Прохонюк, пригадує, попри хвилювання та страх, виборола найголовніший титул. Найскладніше було посміхатися. Мені здається, це якби було хвилювання, і було дуже важко перебороти свій страх, бо було дуже багато глядачів. Проект для наймолодших моделей обіцяє бути цікавим, розповідають організатори. Багато сюрпризів має відбутись і під час дорослого конкурсу «Перлина Рівного». Для міста він буде ювілейним, п'ятим. Тоді, кажуть, глядачі на сцені побачать ведучих усіх років. А ще обіцяють повністю змінити формат, щоб конкурс відрізнявся від інших. Дівчина, яка переможе, представлятиме місто на всеукраїнському конкурсі «Бурштинова корона». П'ятий ювілейний проект він зобов'язує здивувати глядача, тому ми зараз готуємо сюрпризи не тільки для наших рівнян, для наших жителів міста, але й для самих учасниць. Обидва конкурси організатори запланували на літо, але точної дати поки не називають. А от кастинги уже оголосили. Вони триватимуть до 13 лютого. Людмила Усік, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».